Четвертий етап гуманітарної допомоги продовжують видавати у першій школі. І вранці навіть бувають черги. Обсяг гуманітарки зріс, так що деякі словочани приходять з охороною. А в понеділок, 18 квітня, словочанин, пастор Християнської реформаторської церкви Петро Гончаренко та Християнсько-євангелійської церкви «Нове життя» міста Київ передали гуманітарну допомогу для Славутича. Це мої друзі, дочірня церква з Києва, дружня, і допомога основна з Америки. Наші християнські церкви, які знали про трагедію, да, і місто Славутич, бо я часто буваю в Америці, ось вони надали таку допомогу. Збирали, сказали, що все від першої допомоги до хірургійних засобів. Взагалі, я не знаю, це Юрій Кирилович може знати скільки, а взагалі сказали, що десь, ну, там 5 таких, якби контейнерів було, це десь від 3 до 5 тонн повинно бути, якщо все взяли. В основному надійшли медичні препарати, дякуючи турботі американських друзів християнських церков США. За інформацією завідувача відділення первинної медико-санітарної допомоги Олени Суганяки, лікарня отримала значну допомогу у вигляді медичних препаратів. Можна просто забинтувати пальчик, обробити попередньо перекисом чи зеленкою і зробити складну операцію ендотрахіальної трубки, хірургічні костюми, маски, антибіотики, анестетики, тобто допомога пацієнту як із середніми якимись ураженнями, так і більш серйозні вже спеціалізовані речі. Тут це все є, дуже дякую. І ще, до речі, вже казала про те, що багато разів до нас приходили шприци без голок, а сьогодні ми отримали таку велику кількість голок. Без шприців. Пазли зійшли. Добре. Щось не вистачає ще? Щось, може бути, треба? Ну, наразі складно сказати, чого нам не вистачає, тому що, бачите, дякуючи нашим волонтерам, ліки надходять, і буквально по декілька разів на тиждень ми переглядаємо наші списки, віднімаємо те, чого нам вже достатньо, вже маємо змогу навіть чимось поділитися з тим, кому це вкрай необхідно. Тому зробимо після цього надходження ще, передивимося і тоді вже скажемо, які конкретно ліки. Того, чого нам не вистачає, в нас є онкохворі, в нас є люди з орфанними захворюваннями, які отримують специфічні ліки, тобто ми їх пишемо в кожному списку і будемо дуже вдячні, якщо знайдуться люди, які адресно, тобто безпосередньо, там, наприклад, на якусь там певну людину з прізвищем, з діагнозом привезе певний препарат, бо, на жаль, такі ліки, вони надходять специфічні, тобто в гуманітарних допомогах їх в таких ящиках, мабуть, не буде. Тому будемо дуже вдячні, якщо з'явиться така людина, яка допоможе конкретним людям адресно в місті Славутичі. Всі ліки та витратні матеріали високої якості. Медична допомога, що надійшла, буде облікована за встановленим порядком та поповнить запаси лікарні. В цей же день до міського голови Юрія Фомічева звернулись волонтери за допомогою. Терміново необхідні медикаменти для наших бійців ЗСУ, що боронять Україну на передовій. Вирішили не зволікати і допомогти. Частину необхідних медичних препаратів буде відправлено за призначенням. Для них готуємо окремо набір медикаментів, перев'язочних, вони заберуть з собою. Да. А от ці специфічні ліки ми навіть практикуємо купувати їх. Тобто у нас є кошти на фонді, і ми шукаємо, де вони є в продажу, купуємо і привозимо до Славутича.